Найвищий у світі автомобільний тунель відкрили у Тибеті. Споруду будували 4 роки на висоті 4750 метрів над рівнем моря. Новий тунель завдовжки 5 кілометрів 700 метрів став частиною нової 400-кілометрової магістралі, яка з'єднала столицю Тибету Лхасу з містом Нінчи. Завдяки новому переходу шлях до Лхаси, ну і зворотній, скоротився на 18 кілометрів.